Це був наче ковток свіжого повітря, не книга. Панк 57 від Пенелопочки Дуглас. Огляд книжечки. Якщо я не помиляюся, Панк 57 – це приквел до «Диявольської ночі», хоча майже не пов'язаний з самим сюжетом «Диявольської ночі», але пов'язаний зі всесвітом і з персонажами даної серії. Тому пройдемося коротко по сюжету. У нас є два головних герої – Міша і Райан. Райан, якщо що, дівчина. Міша і Райан переписувалися з 5 класу в рамках шкільного проєкту звичайними листами по пошті. Але так сталося, що їх спілкування було настільки теплим і приємним, що воно затягнулося на 7 років. Вони разом цим листуванням виросли, один одного пізнали і стали близькими один для одного людьми. Але за деякими обставинами Міша перестав виходити на зв'язок, і Райан все одно продовжувала йому писати, не підозрюючи, що він вже давним-давно знає, хто вона, як вона виглядає, і він знаходиться набагато ближче, ніж вона думає. Але в тому та й проблема, що на листах вони всі були дуже милі, ідеальні, один до одного прив'язані. Але чи буде так в реальності, коли вони зустрінуться і зрозуміють, хто вони є один одному? Це нам розкриває ця книжка. Плюси і мінуси, і все, що я хочу сказати про цю книжку. Я насправді вважаю, що її треба читати після «Диявольської ночі». Бо я читала її після «Диявольської ночі». Поясню чому. Так, Міша і Райан зустрічаються в основній серії «Диявольської ночі» буквально трошечки в 2 книжках на 2 абзаци. І достатньо просто розуміти, що вони разом. І єдиний нюанс, читаючи «Диявольську ніч», ми спойлеримо собі те, що сталося з його сестрою. Не в деталях, але ми приблизно знаємо результат. Але, прочитавши «Панк 57», я зрозуміла, що якщо б я читала його перед «Диявольською ніччю», він би мені, особливо епілог, заспойлерив би мені набагато більше щодо серії «Диявольська ніч», бо вона більша і розкриває набагато більше нюансів людей і персонажів і стосунків. Тому я дуже рада, що я це прочитала після «Диявольської ночі». Це хтось називає булі-роман, і я знаю, що багато хто чомусь дуже сильно критикував «Панк 57». Я б не назвала це ні дарком, ні булі-романом. Так, у них є якісь такі моментики в стосунках і в цілому, але ні. Тут нема нічого такого, це просто стандартна така підліткова агресивна романтика в стилі Пенелопи Дуглас. Я не знаю, за що тут можна було б хуйсосити. Мені дуже сподобалося. Із мінусів до книги і до сюжету. По сюжету в мене тільки один мінус. Чому знову забувають використовувати змазку? Я просто не витримую, коли я читаю про перший анальний секс без маски, де вона буквально через 3 хвилини просить його рухатися швидше. Камон! Начитається, блядь, хтось, що можна, блядь, з першого разу без маски, блядь, заїхати. І пропала дівчинка чи хлопчик, не знаю. Ну, від гріха подалі. Другий момент, я не знаю, чи може це рахувати як мінус, але тут згадуються текста пісень, які в сюжеті писав Міша. І КСД намагалася його перекласти, а я, читаючи, намагалася прочитати це хоча б як вірш, а не як пісню. Там є невеличка рима, але воно все одно, з плюсів книжки. По-перше, те, що мені щастить, що після хуйово прочитаної книжки мені щастить на щось дуже добре. І «Панк 57» нагадує приємний, невеличкий серіал про американських підлітків і їх романтику. Ну, просто невеличкий перепочинок від всього лайна, що може відбуватися в житті. І взагалі вайб книжки
нагадує щось таке. Я дуже люблю «Диявольську ніч» і мене не відпускає той всесвіт, їх Thunder Bay. Мені було дуже приємно читати і зустріти старих улюблених персонажів. На жаль, Деймона там не було, зато там був Кай. І коли я читала, це було схоже на ось таку емоційну реакцію. Hey baby, how are you? Щодо стосунків головних героїв. Знову ж таки, наголошу, що я не вважаю, що в них були булі стосунки. Так, вони моментно були специфічними, але я ж кажу, звичайний американський серіал, в якому завжди є така хуйня. Мені дуже подобалася їх динаміка. Тобто Міша балансував між чимось таким моментами бажанням під'їбать, трошки підколоть, якусь гидоту сказати, да, змусити її ревнувати, і своїми теплими і щирими почуттями. І мені дуже подобалося. Я не знала, що від нього очікувати в якийсь момент. Я знала, що це не буде на тотальний піздець схоже, тому це було цікаво і приємно. Просто я обожнюю Мішу. Райан теж не шаблонна персонажка, вона вміє складати 2+2, можливо, не одразу. В якісь моменти я її вважала дуже тупою піздою, але ми до того повернемося пізніше. Але в цілому у неї є свій характер, у неї є своя мораль, яку вона несе в книжці, тому мені подобається. Хоча все одно більшість становлення персонажки порішав Міша. Якщо оцінювати характер і вайб персонажів по сюжету, то найперше, що кидається в очі в Райан, це те, що в листуванні з Мішою вона дала себе описати як доволі скромну, доволі тиху дівчину, яка сидить там сама десь в куточку і щось своє та робить. Вона не ходить по вечіркам і взагалі типу, їй все таке не цікаво. Принаймні таке враження склалося у Міші. Але у тихому омуті, як кажуть, щодо характеру Міші, я не можу назвати його здоровим грінфлегом, якщо ми кажемо про реальний опис чоловіка. Але поки на просторах книг Пенелопи Дуглас він прям зайка-котик. Він грінфлег, насправді, по ставленню до Райан просто золотко обожнюю. Зі своїми типу перчинками. Порівняно з чоловіками з «Диявольської ночі». If that was my girl, her ass would be red for a week. Yeah, I don't physically threaten my girl, okay? Можливо, те, що Міша мені дуже подобається, це в тому числі тому, що він має багато татуювань і пірсинг, і в мене виникає слабкість з часів Нани і Шина, який грав у них на бас-гітарі. В плані побудови сюжету, плот-твіста і так далі. Тут нема такої зав'язки, розв'язки і фіналу, як в «Диявольській ночі». Тому що, ну, по-перше, і габарит книжок якби різний, тут 400, там 600 і більше сторінок. І не буває такого прям вау-вау-вау. Тобі немає цієї сюжетної напруги з самого початку. Ти дійсно кайфуєш просто зі шкільного життя і підліткових стосунків. Але найцікавіше те, що через те, що стається з його сестрою на початку, у Міші була мета прийти туди, де вчиться Райан, бо він йшов з самого початку не до неї. І ця мета, насправді, до останнього не розкривається. Навіть коли я читала і думала, що ну ось це, мабуть, воно, або будувала якихось свої там теорії, то в фіналі я така, оце так. Це був невеличкий прям плот-твіст, масенький, на піврозділу, але із всіх моментів я просто така.
цілому, глобальних якихось нюансів і недоліків я не можу більше виділити. З плюсів це приємна, легка, підліткова по атмосфері література, від якої я кайфанула, з якої я відпочила. Якщо порівнювати цю книжку з іншими книжками Пенелопи Дуглас в плані їблівості, в плані дарк сюжету, моралі і так далі. Тут я взагалі не сильно була зацікавлена Євлею. Вона тут є, не хвилюйтесь. Але вона не настільки мені і потрібна була. Так, воно доповнювало сюжет, але мені більше подобалося все інше. В плані моралі мені подобається, що тут більш очевидна, більш проста і більш очевидна мораль, ніж, наприклад, «Диявольської ночі», тому що там дійсно доволі важко вичленити одразу мораль. А тут доволі більш по-простому, і мені це дуже подобається, тому що оці підліткові проблеми, коли ти намагаєшся бути не тим, ким ти є в шкільні роки, щоб когось вразити і так далі. Ну, я не знаю, як зараз у сучасної молоді, а от за мої часи це була доволі розповсюджена проблема, і мені дуже подобається, як це розкривається, якими розумними, гарними словами пояснюється, що мені здається, що якась дівчинка чи хлопчик у підлітковому віці, якій там подобається дана література, може навіть зробити для себе якийсь гарний висновок, що мені дуже-дуже подобається. Тому, як Дарк, ми взагалі не оцінюємо, тут немає нічого. Як Булі, я не знаю, це один. Чисто за приколи Міші. Або за токсичність подружок Райана, я не знаю, на один. Але як книжка в цілому, я поставлю 7-8 з 10. Воно не буде викликати захват, вах, і вона одразу вас відпустить, як ви дочитаєте, але сам процес читання ви будете насолоджуватися. Принаймні, я насолоджувалася. Тому я буду радити цю книжку. Тому, я думаю, на цьому все. До нових книжок!